Відсьогодні починається іудейське свято Ханука. Його ще називають святом вогнів. Основний символ – це менора, в якій запалюють 9 свічок. Щодня мають запалювати по одній, поки не горітимуть всі вогні у підсвічнику. За єврейською традицією Ханука символізує перемогу світла над темрявою і добра над злом. Триватиме воно до 25 грудня. Першу свічку запалили сьогодні і в центрі столиці України. Ми зажигаємо маленьку свічку, але мудреці розповідають нам, що маленька свічка, маленький огонь може побідити огромну тьму. И мы сегодня в Украине это, к сожалению, чувствуем. Каждый из нас, что будет делать от себя, маленький огончик. Взагалі свято Ханики – це свято перемоги світла над темрявою. І особливо зараз, коли ми живемо в дуже важкі часи, і війна триває в Україні, війна триває в Ізраїлі. Ми поєднані спільною долею, і ми поєднані спільною трагедією. Але я впевнений, що ми зможемо перемогти, я впевнений, що разом ми будемо сильніше, і ми переможемо.